Добрий вечір. В ефірі новини. В студії Ірина Науменко, сурдопереклад Лілії Савицької. За мить ви побачите. Роботу після карантину відновив обласний центр дитячої та юнацької творчості. Бойовий прапор, з яким обороняли Донецький аеропорт, зберігають у музеї Кропивницького полку спецпризначення. 40 тренерів спортивних шкіл міста змагалися в Кропивницькому. Далі про ці та інші новини докладніше. Роботу після карантину відновив у Кропивницькому обласний центр дитячої та юнацької творчості. У перший день роботи центру прийшло в 10 менше дітей, розповіла Суспільному директорка центру Ганна Суркова. Це обласний центр дитячої та юнацької творчості у Кропивницькому. На подвір'я приходять 5 дітей у масках. Їх зустрічає викладачка Юлія Круніч, заводить до приміщення. Перепони! Побігли. Собаки. Працюється чудово, тому що всі ми вже скучили за дітьми, звичайно. Трошки незвично, але діти налаштовані позитивно. Вони також дуже скучили і тому звикають до цих умов. На вході зустрічає відвідувачів медична сестра. На столі антисептик, безконтактним термометром. Двічі на день вимірює температуру викладачам. Коли люди приходять на роботу, і коли вони уходять з роботи. Забезпечуємо масками наших працівників. Кожні 3 години масочка повинна мінятися. Це гурток валяння вовною. Тут займається 7 дітей. 12-річний Олександр Лебедів каже, через карантин не відвідував гурток півроку. Я радий, що відвідую знов дюц. Потрібно тримати дистанцію, вдягати маску, руки обробляти антисептиком. Ти це все робиш? Так. Да. У коридорах центру на підлозі розмежувальні лінії синього і червоного кольорів. Біля кабінетів – контейнери для використаних масок. Директорка центру розповідає, до карантину у кабінетах прибирали після кожного заняття, яке триває від півгодини до 3 годин. Тепер роблять це з дезінфікуючим засобом. 3026 дітей навчається в закладі, і це цифра на червень цього року. Одночасно на годину в закладі не більше 300 дітей ми будемо приймати. Це ми порахували таким чином, щоб витримати вимоги стосовно дистанції. Додала, з 1 вересня змінюватимуть графік навчання для вихованців, щоб усі діти змогли відвідати свої гуртки. Анна Добрань, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Одна людина з коронавірусом померла за добу. Це 39-річна кропивничанка. 2 людей захворіли. Це жінка і чоловік із села Шамраєве Благовіщенського району, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Одужав чоловік з Кропивницького. Обстежили на COVID-19 за добу 199 людей. Всього в Кіровоградській області на коронавірус занедужили 751 чоловік. На цій карті ви бачите, скільки інфікованих у містах та районах області. Найбільше в Кропивницькому – 602, одужали від коронавірусу – 670 людей, померли 45, немає хворих в одному районі – Петрівському. Нині в Україні діє розподіл міст, районів за карантинними зонами за рівнем поширення коронавірусу. Кіровоградська область знаходиться в зеленій зоні. Рішення про нове епідемічне зонування ухвалили напередодні, 20 серпня, на позачерговому засіданні Держкомісії з питань надзвичайних ситуацій. Воно набуде чинності 24 серпня і діятиме 14 днів. Півсотні бійців 3-го окремого полку спецпризначення змагалися з кросфіту в Кропивницькому. Кросфіт – це комплекс силових вправ на витривалість. Змагання «Я – патріот» серед військовослужбовців Збройних сил організовують щороку з 2015-го до Дня Незалежності. Як змагалися, бачила Ольга Проценко. 8:30 на плацу полку шикуються 10 команд військових, 9 команд спецпризначенців та 1 військових зі Сполучених Штатів Америки. У кожній команді по 4 учасника і 1 запасному. Обличчя військових організатори просять не показувати. Перед змаганнями бійцям проводять інструктаж. Ось таке положення гир зараховується. Ось таке чи таке тримання не зараховується. Гирі мають бути вищі ключиці. Повний крок з присіданням і торканням коліном до плацу. Далі учасники команд по черзі проходять випробування. Починається змагання, давайте підтримаємо перших учасників.
На даному етапі зараз у нас відбувається перший етап вправи, значить, ходьба випадами з гирями 16 кілограм, 120 метрів, три раунди. Пройшовши етап з гирями, учасники команди стають в планку і по черзі віджимаються. Віджимання, 90 віджиманій на команду. Умови такі, що вся команда стоїть в планці, один віджимається і так передається естафета і трастери, ривок, штанги перед собою. Всі три елементи треба виконати за 10 хвилин. Команда, яка виконувала їх найдовше, покидає змагання. Начальник з підготовки каже, що отримає команда переможець. Я пообіцяв першому місцю, та команда, яка займе перше місце, освободити від здачі фізичної підготовки на 2 роки. Боєць з позивним Джордан на змагання, каже, прийшов перевірити себе. Випади досить тяжко, і зі штангою було важкувати, тому що в мене плече травмоване, але все йде добре, так би мовити. Змагання серед бійців проводять до Дня Незалежності. Незалежність для мене – це цілісність держави, свідомі хлопці, дівчата, юнаки, батьки всі свідомі, не знаю, поменше колаборантів, щоб не було таких. Змагання тривали 6 годин. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Прапор, з яким у 2014 році обороняли Донецький аеропорт, зберігають у музеї 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго у Кропивницькому. Це символ незламності і незалежності України, розповів Суспільному військовий полку із позивним «ДЕН». Історію бойового стягу напередодні Дня державного прапора Олександр Сметанко розповість. Це музей 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. У цій кімнаті музей експозиція, присвячена обороні Донецького аеропорту. Цей прапор був з бійцями під час оборони, згадує боєць з позивним «Чарлі». Показує на прапорі сліди від куль та осколків. Прапор знаходився, так як ми бачимо на зображенні, на балконі старого терміналу. Кожного дня, прокидаючись там або виконуючи якісь завдання, ми бачили цей прапор, і він для нас був символом перемоги. І саме, я думаю, що завдяки цьому прапору багато військовослужбовців, багато героїв показали свій внутрішній якийсь прихований, можливо, потенціал, тому що він дійсно прививав нам любов до нашої країни, до батьківщини. І ми розуміли, дивлячись на цей прапор, що назад дороги у нас немає. Боєць з позивним «Чарлі» захищав аеропорт з 7 квітня по 4 жовтня 2014-го. Для нас аеропорт був символом віри в нашу перемогу, символом такої незламності, тому що ми постійно знаходилися в одному і тому самому місці, і бої були дуже жорстокі, нам приходилося оборонятися на цих квадратних метрах, на яких ми постійно знаходилися. Військовий 3-го полку з позивним «ДЕН» – один з бійців, чиї прізвища розміщені на стінах історії музею. Розповідає, що з ним трапилося під час оборони. Коли ми туди приїхали, в Донецький аеропорт, у нас не було ні бронежилетів, ні касок, нічого. Безпосередньо цей бронежилет мені подарував один військовослужбовець 72-ї бригади, який отримав поранення. І цей бронежилет безпосередньо мене врятував під час бою. Я навіть не усвідомив, що втратив. Попав в мене осколок, який, якщо б не це бронежилет, він би потрапив безпосередньо в груди. Каже, у 2014-му не був готовий до боїв. Ніхто раніше не був в бойових діях. Всі хлопці молоді, комусь ще 20 не було, комусь трошки більше. І за весь цей період ми, як одна команда, працювали, наращували свій опит, і захищали Україну від ворога. Згадую, як цей прапор винесли з території Донецького аеропорту 4 жовтня 2014-го. Коли останній бієць 3-го полку покидав територію ДАПу, от тоді його зняли, і він став вже нашим символом безпосередньо тут в полку. У неділю до Дня українського прапору цей бойовий стяг, який бійці винесли з території Донецького аеропорту, піднімуть на плацу 3-го полку. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Нагадаємо, оборона Донецького аеропорту продовжилася 242 дні. Бої тривали з вересня 2014 року до 22 січня 2015. Військових, які захищали Донецький аеропорт, називають кіборгами. За даними проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну», під час оборони Донецького аеропорту загинули 100 українських військових, шестеро з них – з Кіровоградської області. Суспільне Кропивницький продовжує цикл сюжетів «Ровесники незалежності» до 29-ї річниці незалежності України. Юрій Шаповалов з Новгородки служив у 3-му полку спецпризначення. Свій 23-й день народження потрапив під обстріл і в полон. Це було 29 липня 2014 року. Тоді він був у складі групи 10 спецпризначенців, які шукали пілота, збитого терористами літака Су-25. Неподалік селища Латишеве Донецької області дві групи спецпризначенців зайшли на непідконтрольну територію і зустріли місцевого фермера Миколу Будрименка. Він запропонував розміститися у своєму ангарі. В той же день здав їх терористам. 10 українських військових загинули, 5 потрапили в полон. Врятуватися вдалося 4. Своїми спогадами Юрій Шаповалов поділився з Ольгою Склярук. На військову службу до 3-го полку спецпризначення Юрій Шаповалов пішов за власним бажанням у 21 рік. Став розвідником. Близько 4-4,5 місяців я провів АТО. І завдання у нас, в основному, ми виконували завдання з, скажімо так, з пошуку, можливо, там диверсійних груп, щоб не зробили засаду на наші колони, які проїжджали. Ми тоді працювали біля Слов'янська. Каже, одним із найважчих завдань на службі був пошук другого пілота зі збитого літака у селі Латишеве. Це якраз було 29 липня. Нам надійшла команда зранку, що ми вирушаємо на завдання. Теж спочатку ніхто не доводив, яке завдання, а потім вже, як ми виїхали, були біля населеного пункту Григорівка. Нам командири довели, що ми їдемо за другим пілотом, нам потрібно його знайти. Нам потрібно було потрапити, скажімо так, в тил противнику, це населений пункт Латишева. Інформація була, що наш пілот знаходиться там. У групі був старший брат Юрія. Командир сказав, що хто бажає, той може поїхати, хто бажає, може залишитися. І в першу чергу, мабуть, він запропонував тоді мені залишитися, каже, так як в тебе сьогодні день народження, ти можеш, ну, я тебе, в принципі, звільняю від виконання завдання. Я сказав, що ні, ну, як всі, так і я не можу там залишити і все. І всі разом ми поїхали на це завдання. Пошуки пілота не принесли результатів, пригадує чоловік. Військові залишилися на ніч у Латишевому, щоб наступного дня продовжити пошуки. Як тільки ми заїхали на це господарство, залишилися там, були встановлені пости. Можливо, десь пройшло півгодини, десь так, можливо, хвилин 20, і ми почули звук броньованої техніки. Перша їхала БМП противника, потім Урал із, скажімо так, живою силою противника. Далі я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, там «Газель» була, і товариші говорили, що БТР вроді був. У них були позиції кращі, так як вони були за бетонним забором, а ми, ну, можна сказати, в чистому полі були. Каже, за кілька хвилин бою загинули 10 військових, а Юрій Шаповалов з братом потрапили в полон. В полоні я пробув 16 днів. Тримали мене в місті Сніжне. В них там, мабуть, якщо я не помиляюся, в будівлі військомата місцевого їхнього. Потрапив, скажімо так, додому я по обміну. Нас тоді міняли 25 на 25. Із військової служби чоловік звільнився за півроку. Більше не хотілося просто травмувати своїх рідних. Я вирішив для того, що, ну, це було досить тяжко для наших батьків, коли два брата потрапили в полон, то це досить похитнуло так їхнє здоров'я. І я так думаю, одним із теж із моментів стало те, що загинув командир групи. Після цього вирішив, що буде жити тільки в Україні. Україна для мене – це наша земля. Я тут виріс, як би не було там нам тяжко, але мені тут подобається жити. Трохи я й був в Європі, працював, але все одно це, скажімо так, це рідна земля, там рідний край, особливо містечко, в якому я народився. Для мене це комфорт, це, я не знаю, ти відчуваєш себе справді вдома.
Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Змагання серед місцевих спортивних шкіл і клубів влаштували в Кропивницькому. Проводять їх втретє до Дня державного прапора. Цьогоріч учасниками змагань стали 40 тренерів міста, розповів Суспільному співорганізатор Олександр Кузьмін. Як змагалися і хто переміг – у сюжеті Олександра Сметанка. Це Кропивницький іподром. Відкриття змагань починають з шикування. Піднімають державний прапор України. Далі – показові виступи вихованців Кропивницького кінного клубу. Голова обласного відділення Національного олімпійського комітету розповідає про учасників і умови проведення змагань. Відкликнулися дуже багато спортивних шкіл, дюців, також спортивних клубів. В цьому заході приймають участь 10 команд. У зв'язку з коронавірусом ми уменшили команди від 10 учасників до 4, але атмосфера дуже така добра, драйвова, спортивна. Учасники змагаються у 6 видах програми. Тут переможців визначають у велоестафеті. Помилки фіксують судді. Паралельно їдуть дві команди на час, вони виконують фігурну їзду, вертаються назад і всі 5 учасників за останніми фіксується час. Саме головна помилка – це не об'їжджають фішки. Це дитяча помилка, але вони їх припускаються. Так учасники кидають мотузкові кільця на дерево, яке знаходиться на відстані 3 метрів. Тут змагаються у бігу на стовбунах, дерев'яних колодках з мотузками. Змагання цікаві, ми до них не готувались з однієї сторони, тому що не було інвентаря, такий доволі специфічний інвентар. А з другої сторони не готувалися свідомо, щоб нам було цікавіше. Це ж досвід і спробувати себе в незнайомому середовищі цікаво. Це змагання з манежної їзди. Завдання учасників – втриматися на конях та тримати поставу. Це змагається у манежній їзді тренерка з художньої гімнастики Людмила Виноградова. Тримати поставу було легко, тому що ми звикли стояти рівненько. Це вже пішло з самого маленького віку, з 6-7 років. Дівчатка гарно ходять в художній гімнастиці. Дуже сподобались, знаєте, як сидіти на живому коні, який жива істота і тебе розуміє і прислухається до твоїх команд. У кожної команди своя група підтримки. Ми команда просто клас! Всі рівняйтеся на нас! Цей драйв, це насолода від перемоги, яку вони ось зараз отримують. Ну і, звичайно, те, що ми з цим колективом вболіваємо і поки ми йдемо в лідерах. Змагання тривали 2,5 години. На призерів чекали кубок і медалі від Національного олімпійського комітету. Перше місце посіла команда дитячо-юнацького клубу «Моноліт». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Слідкуйте за новинами на нашому сайті за посиланням «Суспільне Кропивницький», а також на цифрових платформах у мережах Facebook, YouTube, Instagram, Telegram. Ну і очікуйте нас в ефірі щодня наживо 17:19 і 20:30. Гарних вам свят, дякуємо, що дивилися, на все добре. Вітаю! Ви дивитеся ЮА Кропивницький, а саме прогноз погоди на 22 серпня. І я його ведуча Валерія Казіна. Небо в цей день обіцяє бути помірно хмарним. Синоптики також прогнозують невеликий дощ. Вночі повітря по місту та області прогріється до 20 градусів. Вдень досягатиме 28 градусів вище нуля. Вітер північно-східний – 5-10 метрів за секунду. Радіаційний фон по місту та області – 14 мікрорентген за годину. На цьому все. Залишайтеся разом із нами на телеканалі ЮА Кропивницький.